Курс ділиться на дві частини. Перша з яких присвячена алгебраїчним атакам на потоку решив. Або алгебраїчним методом криптоаналізу. Друга частина присвячена кореляційним методом, або краще сказати, статистичним. Ось. Ну і такий курс, що ну, повинен з одного боку дати уявлення про да, різноманіття раптинів у криптоаналізі симетричних систем, зокрема потокових шифрів. Ну, з іншого боку, там познайомити з певними, ну, більш-менш докладно, та з певними окремими напрямами симетричного криптоаналізу. Ну, тема сьогоднішньої лекції, так, це скінчення автомата. Скінчення автомата. Ну, якщо встигнемо, то й, значить, і синхронні потоки вишифри теж. Автомати скінчені, поняття, напевно, вам знайомо це, але, можливо, в іншому контексті. При вивченні машин Тюринга використовується поняття скінченного автомата. В той же час ці автомати є стандартними моделями математичними генераторів гам синхронних потокових шифрів. Отже, значить, ну, мова теорії автоматів, поняття певні, що пов'язані з ними. Окремі результати стосовно скінчених автоматів, вони дуже корисні для побудови моделі атак на синхронні потокові шифри. І для оцінювання стійкості шифрів відносно таких атак. Ну, почнемо ми з певних нагадування певних означень, так? Оскільки йдеться про криптоаналіз, то ймовірно потрібно нагадати, що за таке взагалі криптоаналіз. Є декілька там точок зору на задачі і предмет криптоаналізу, ну, ймовірно, одна з найбільш поширених і найбільш близьких до реальності полягає в тому, що криптоаналіз це взагалі методологія оцінювання стійкості. Криптоаналіз. Це оцінювання стійкості криптосистем та протоколів. Оцінювання стійкості. Він має дві сторони криптоаналіз. Він позитивна сторона і негативна. Ну, негативна більш відома. І найчастіше саме під криптоаналізом мають на увазі цю негативну, так би мовити, його сторону, коли треба зламувати криптосистему. Тобто під криптоаналізом найчастіше навіть розуміють методи побудови атак, методи зламування, методи, за допомогою яких вдається доводити, що стійкість криптосистем є нижчою, ніж запланована. Заплановане і значення, ніж прозроне значення. Це тільки одна сторона, один бік криптоаналізу. А інший полягає в тому, щоб оцінювати стійкість та обґрунтовувати її. Да? Тобто доводити, що у певному класі атак нема відомих або взагалі міськість яких є ефективніше за повний перебір. Да? Тобто це і обґрунтування стійкості, доведення відсутності слабкості в криптосистемі, і одночасно може бути криптоаналіз, інша його сторона. Значить, побудова атак на криптосистему, тобто встановлення факту наявності слабкості. От все це у загальному розумінні, це і оцінювання стійкості, дослідження. Криптоаналіз – це аналіз, перш за все. Проаналізувати треба конструкцію криптосистеми, ну і властивості, встановити оцінки стійкості. І якщо виявиться, що є слабкості, то ми приходимо до побудови атак і зламування. Якщо навпаки виявляється, що у певному класі атак нема таких, що є ефективніше за перебіг, то ми розв'язуємо задачу обґрунтування стійкості. Ну, стосовно, ми будемо займатися головним чином, оцею негативною стороною, хоча про позитивні результати, про результати
які дозволяють встановлювати стійкість криптосистем, теж буде мова йтись. Ну, далі, що треба сказати, що от, значить, потокові шифри. Та, ну, це найвідоміший, найдавніший клас симетричних криптосистем. Та. Тобто потокові шифри застосовувалися ну, ще тоді, коли не було ні ДЕС, ні АЕС, ні сучасних блокових шифрів. Тобто з давніших часів вони застосовувалися. Ну, правда, мало хто називав їх тоді потоковими. А зараз потокові шифри, ну, мається на увазі спеціалізовані потокові шифри. Да? Тобто такі, що будуються спеціально як потокові. Не блокові шифри в потокових режимах, як це буває часто, що використовуються алгоритми шифрування типу АЕС, або типу Калини, там будь-які алгоритми, да? Які виконують не тільки функцію забезпечення конфіденційності інформації, да? Ну і інші там, цілісності, да? Значить, вироблення десь значення. Блокове шифр може використовуватися для різноманітних цілей. Він виконує багато функцій. Тому, до речі, вони блокові шифри дуже значить, популярні, дуже розповсюджені у системах захисту інформації. З блокового шифру швидко будується і потоковий шифр, якась функція, да, і буде аутентифікація і так далі. А є от спеціалізований блокові шифр, спеціально побудований, да, мають фактично ну, єдину функцію, да? Призначені для виконання єдиної функції, це забезпечувати конфіденційність, да? Шляхом перетворення вхідних повідомлень, відкритих, шифровані. Да? Причому перетворення здійснюється символ за символом, посимільне перетворення. Да? Вони застосовуються ну, сьогодні, да? і раніше теж застосовувалися. Приклад, шифра 5.1, у системах мобільного зв'язку головним чином, система мобільного зв'язку, система стильникового зв'язку. І взагалі от, там виникає потреба потокових шифрів, де є високі швидкості, да? Висока швидкість потрібна передачі інформації або перетворення. Да? Тобто перевага потокових шифрів спеціалізованих. В порівнянні з іншими полягає в тому, що вони ну, дозволяють реалізовувати да, ті можливості систем передачі даних, да, які базуються на високих швидкостях їх передачі. Тобто там де є пропускна спроможність трафіку високою, да, доцільно використовувати саме потокові шифри. Ну і значить, відсутність ефекту. Розповсюдження помилок. Розповсюдження помилок. Це відома властивість потокових шифрів. Гамування мається на увазі. Да? Шифрів гамування. Яка полягає в тому, що якщо певна кількість потворень у шифрованому повідомленні при його передачі каналом зв'язку натрапилася, да, то при розшифрованні повідомлення ці цього шифрованого. Да? Кількість спотворень у відкритому тексті буде не вище, да? ніж та, що трапилося у шифрованому. Тобто, якщо ви візьмете, ну, візьмете блоковий шифр, да? Окремий блок двійковий, да? І один бітик змінити в цьому блоці, да? Вважаючи, що це є блок шифрованого тексту, а потім розшифруєте, да? То при розшифруванні, да, приблизно половину розрядів двійкових, да, приблизно половина буде відрізнятися, да, в порівнянні з тим текстом, який отримується от з іншого боку, да, що відрізняється від вхідного одним битом. Да, зрозуміло, про що йдеться. Якщо відстань геймінга між двома цими словами двійковими дорівнює одиниці, да, і ці слова блоками шифру тексту. Так, а значить, при розшифруванні отримуються слова, що блоками відкритого тексту, да, на певному ключі, то відстань геймінга буде приблизно да, дорівнювати половині довжини блоку. Це властивість блокових шифрів. Вони дуже розповсюджують помилки.
вони проектувалися саме так, щоб цей ефект розповсюдження то було, лавінний ефект, як кажуть, да? Щоб він мав місце. Да? Це дуже незручно. Да? Там, де у системах передачі даних, у мережах зв'язку, велика кількість помилок трапляється. Да? Чи можна завжди використовувати коди, що управляють помилки? Ну, тим не менше, одна помилка у шифрованому тексті, да, у шифрованому повідомленні приводить до того, що відкритий відповідник стає взагалі нечитачним. Да? От потокові шифри не володіють цією властивістю. Вони навпаки, да, забезпечують при розшифруванні кількість помилок у відкритих повідомленнях, яка не перевищує, да, їх кількість у шифрованих. От внаслідок головним чином цих двох властивостей, да, потокові шифри дуже придатні для застосування, да, дуже виграшно, так би мовити, використовувати, так, саме там, де високі швидкості потрібні, де потрібна посимвольна обробка інформації при передачі, посимвольний прийом, посимвольна передача. І, да, і там, де, значить, ефект, там, де ефект відсутності розповсюдження помилок, да, може мати значення для надійності зв'язку. Потокових шифрів, в принципі, дуже багато. Різноманітні конструкції, воно відбивається на різноманітні методи їх аналізу. Блокові шифри, які ви знаєте, класи блокових шифрів, які скрізь використовуються. Ну, це шифри Фейстера. Це, значить, СПН. Це мережа СПН. Ну, є ще шифри Лемрісі. Це взагалі то кажучи все. Будь-який сучасний блокових шифрів, ну, за виключенням там якихось, таких курйозних, так би мовити, та, прикладів окремо. Та. Це або шифр Фейстера, або СПН. Що стосується потокових, то тут різноманітні конструкції набагато ширше. Та. Тобто побудувати якусь класифікацію потокових шифрів, да, яка була і достатньо повною, да, і достатньо стислою, щоб вона охоплювала одночасно майже усі, да, види потокових шифрів. І одночасно не була б дуже такою от розгалуженою. Да, побудувати таку класифікацію достатньо важко. Да. Ну, тим не менш, виділяють окремі класи там, потокових шифрів, які головним чином на основі лінійних регістрів сум будуються. І при описі усіх цих шифрів, і при побудові атак на них, і при побудові самих шифрів, при описі, значить, їх функціонування математично, використовується оце поняття скінченного автомата. От автоматні матерії потокових шифрів, ну, є основою їх аналізу. Якщо ви маєте справу з потоковим шифром, перш за все, доцільно, да, описати його, ну, це, як правило, дуже нескладно зробити, да, але описати його саме як скінченний автомат. Да. Це корисно для вибору подальшого, так сказати, методу аналізу, значить, або напрямку дослідження його властивості.